В Україні триває протезування бійців, які втратили свої кінцівки у війні з російськими окупантами. Сьогодні українські захисники на протезах зіграли з футболістами київського «Динамо». Як відбувався матч та хто переміг, бачив Михайло Манелюк. Ветерани війни пліч-опліч із зірками київського «Динамо». На цьому полі от-от відбудеться футбольний матч. У командах поруч із професійними спортсменами гратимуть військовослужбовці, які на фронті втратили кінців. Під Бахмутом, там біля населеного пункту Андріївка, там біля каналу Сірський Донець, на міну наступив на ліпісток. Віталій залишився без ноги у перші дні повномасштабного вторгнення. Підірвався на протипіхотній міні в Луганській області. До війни полюбляв грати у футбол. Сьогодні лише спостерігатиме за грою. Буду вболівати. Протез біговий на мене не підійшов, треба переробляти, а на цьому бігати трошечки важко. Це набагато краще, ніж був у мене до цього, набагато зручніше. Вадим серед смілиців, що вийдуть на поле, гратиме на позиції захисника. Каже, для нього це нове випробування у житті. Раніше займався різними видами спорту, от тільки не футболом. Марафон 10 кілометрів, потім штовхання ядра, плавання, стрільба з лука, настільний теніс, висування на тренажері. Гарний протез саме для кросвіту, є також стопа для бігу, тому будемо продовжувати займатися спортом. Дякую, бажаю перемоги. Дякую. Отже, команди виходять на поле, встановлюють м'яч у центрі та розпочинають матч. Здорово, ще! У команді Вадима – динамівці Віталій Буяйський та Владислав Дубінчак. Проти них – легендарний Андрій Ярмоленко. Матч триває кілька хвилин, втім цього достатньо, аби підняти дух ветеранам. Це початок чогось нового. Зараз вже в Україні модно набирати футбольну команду одноноги. Тому, може, і «Динамо» в майбутньому теж буде набирати. Мені важко на цьому протезі бігати. Старався, да. А так взагалі то можна було б займатися, грати. Це не гра на перемогу, наголошують футболісти київського «Динамо». Головне – підтримати тих, хто поклав здоров'я, захищаючи батьківщину від ворога. Хлопці молодці, вони тримаються і непогано рухаються. Ми повинні розуміти, які люди стоять за нашу країну. І вони всі прекрасні, вони всі наші герої, можна сказати, і наші кумири. Вони взагалі красавчики. Якщо чесно, то деякі з них краще бігають вже за мене. Тому я був, чесно, дуже вражений. Грають у футбол ветерани на протезах виробництва Данії. Ми для них підготували 60 протезів. Кожен вже отримав біговий блейд та силовий блейд, це повсякденний протез. Випробували тільки що їх, у футболі. У 14 років я втратив кінцівку, і в мене не було можливості знайти функціональний протез, який би допомагав мені жити без обмежень. У дорослому житті я вирішив заснувати компанію, яка змогла б вирішити цю проблему. Коли в Україні почалася війна, ми стали допомагати українцям з протезуванням. Ветерани впевнені, така підтримка лише додасть їм сил. Слава Україні! Слава нації! Слава Україна! Слава усе! Путін! Михайло Манелюк, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.